Несподіване знайомство. Олена Герасимова. На тлі пишного палацу Софійка позувала, наче королева. Очі розбігалися, до вух заскакували уривки фраз різними мовами. Уява щедро малювала картини самого серця палацу. Софія ненароком наштовхнулася на дівчинку. «Уншульт май!» – вибачилася Софійка. «Де горь бра, альт і орден!» «Усе гаразд!» – заспокоїла дівчинка. Її довгі косички кольору полум'я були акуратно перехоплені стрічечками – жовтою і блакитною. «Тиба, як наш прапор!» – майнуло в Софійчиній голові. Замить погляд зупинився на ляльці, яку тримала руда дівчинка. Лялька була вельми незвичною, схожа на оберіг. На ній була сукня, яку Софія десь бачила. Згадала, на сторінках підручників, де розповідали про князів Київської Русі. «Ти українка?» – здивовано запитала Софійка. «Так, я українка, норвезька українка». «І норвежка, і українка». Така відповідь збила Софійку з пантелику. Однак норвежка і українка швидко підхопила ініціативу розмови. «Я Богданка, будьмо знайомі». «Софія», – простягла свою руку дівчинка у відповідь. Софійці кортіло розпитати Богданку про все-все негайно. «Та нічого особливого в мені нема», – дещо зніяковіла Богданка від такої несподівано великої уваги. «Звичайна собі дівчинка, я народилася в Осло, мій тато норвежець, а мама українка. То ти не жила в Україні?» «Ні, ще не жила, тільки в гості до бабусі дідуся їздила». «Це мама тебе навчила розмовляти українською?» – поцікавилася Софійка. «Мама, а бабуся – співати. А ще я ходжу до української школи», – гордо сказала Богданка і відкинула свої косички. «Тут є українська школа? А вже ж! Але до школи ми ходимо не щодня, а в суботу. Це школа вихідного дня». «А знаєш, як називається моя українська школа?» – примружила блакитні очі Богданка і, не дочекавшись відповіді, підняла над головою свою ляльку. «Моя школа називається… ось, як її? Елісів!» Софійка взяла в руки лялечку і уважно роздивлялася. «Схожа на принцесу, чарівна, такі не продаються у крамницях». «Ти майже вгадала», – загадково усміхнулася Софійчина нова подружка. «Це королева Елісів, дружина короля Норвегії, Геральда Суворого, і дочка київського князя Ярослава Мудрого», – відповіла Богданка. «Цю ляльку зробила наша вчителька з української школи, пані Ніна». «Пані Ніна – лялькарка-чарівниця». «Донька Ярослава Мудрого була королевою Норвегії?» запитала Софійка. Вона бачила зображення дочок князя Ярослава в Софіївському соборі в Києві, але особливо про їхнє життя не знала. «Так, а потім і Данії. Вибач, мушу бігти, батьки кличуть. Запрошую тебе до нашої школи. Там я більше розповім». Софійка була вражена. Голова повнилася загадками. «Дочка Ярослава Мудрого, королева Норвегії, школа Елісів. Негайно треба все з'ясувати». Раптом до неї звернулись. «Енте дуке, дівчино, лялька», – сказав якийсь чоловік і показав на траву. «Та це ж Богданчина», – збагнула Софійка. «Тато, мамо, це Елісів, донька Ярослава Мудрого і королева Норвегії. Уявляєте?» «Це мені Богданка розповіла. Вона тут живе. Але її мама українка». Так Софія не вгавала аж до трамвайної зупинки.